Вітаю вас, друзі! І сьогодні я із вами поділюся моментами відносно паспортів вакцинації і також відносно комендантської години в Польщі, хто не зробив щеплення. Тому, щоб це дізнатися, далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам запропонувати приєднатися до нашої спільноти у Viber. Нас уже понад 9 тисяч учасників, де ми спільно з українцями обговорюємо потрібні запитання щодо легального в'їзду на територію Польщі, також легальної роботи та інших моментів, які тільки нам потрібні. Тому приєднуйтеся за посиланням, яке буде в описі до відео та в коментарі до цього відео. Нещодавно, друзі, один професор, який являється радником прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравіцького, спеціалізації коронавірусу, тобто пандемії, дав таку заяву на Радіо Z, що він хотів би запропонувати ввести комендантську годину для тих людей, які не зробили щеплення. Тобто, багато людей не хочуть робити щеплення, тому що можуть бути побічні ефекти. Я думаю, що дехто із вас про це чув. Я цього не можу стверджувати, адже я не являюся спеціалістом. Але така людина, як цей професор, звичайне посилання залишу на цю статтю, він заявив, що більше того, як комендантська година, що він хоче її впровадити, хотів би запропонувати, то він також пропонує заборонити переміщатися тим людям, які не мають щеплення, між воєводствами в Польщі. Як вам, друзі, така новина? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Друга новина, друзі, полягає в тому, що прем'єр-міністр Польщі той самий Матеуш Моравіцький сьогодні був в двох воєводствах на конференціях, а саме в Люблінському воєводстві і в Підкарпатському воєводстві. Так от, коли він був в Люблінському воєводстві, то він давав інтерв'ю, в якому сказав, що він планує разом з урядом зробити паспорти вакцинації в Польщі, щоб люди, які мають паспорти щеплення, мали якісь переваги. Про переваги він поки що не сказав, але сказав, що вони зможуть вільно пересуватися Європою. Також про це, як він заявив, планують і інші країни Європи. І деяких з них він назвав. Я вам пропоную переглянути от пряму мову, якщо ви розумієте польську мову. Ну, країни, я точно думаю, що ви зрозумієте, які він назвав. Ну і далі дивимося у відео. Мусимо в зв'язку з цим не тільки промовувати акцію щеплення, але розмовляти ze wszystkimi, żeby skłonić jak największą część naszych obywateli do szczepienia, bo dzięki temu osiągniemy odporność zbiorową, odporność populacyjną i dzięki temu unikniemy znowu następnych jakichś lockdownów, następnych problemów gospodarczych. Szanowni Państwo, dzisiaj jest czas renesansu gospodarki. Nie pozwólmy, żeby październik, listopad 2021 roku znowu przyczynił się do tego, znowu przyniósł niedobre wiadomości. A mamy możliwość zapobieżenia temu. To właśnie program szczepień. Dlatego rzeczywiście na szczycie europejskim będziemy dyskutować też o paszportach. Viktor Orban, premier Węgier, pokazywał mi, że na Węgrzech już wdrożone są paszporty szczepionkowe. Czechy, Słowacja, Austria, Słowenia, Węgry rozmawiają o wzajemnym uznawaniu certyfikatów, czyli czegoś w rodzaju paszportów szczepionkowych. My, szanowni państwo, przez naszą akcję promocyjną szczepimy się. I ostatnia prosta, staramy się skłonić wszystkich do tego, żeby skorzystali ze szczepienia. To pomoże nam uniknąć najgorszego, tej czwartej fali, która rzeczywiście grozi. A więc bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do зареєстрування ще і защеплення. І якщо ви, друзі, додивилися це відео до кінця, то хочу вам сказати, що я ні в якому разі вас не закликаю робити щеплення, або ж я не відмовляю вас робити щеплення в Польщі. Тому що я сам планую робити щеплення, і коли я його зроблю, я вам про це повідомлю і навіть зроблю відео. Також, друзі, прошу вас поділитися це відео із вашими друзями та підтримати це відео лайком, якщо вам інформація була корисною та потрібною, тому що потрібно знати все, бо хто знає все, той володіє світом. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Ну а у мене наразі все. Всім дякую за перегляд та побачимось. До наступного відео.